Усім привіт! Мене звати Майкл. Я фотограф і я з Канади. Планую відвідати Україну, бо збираю матеріал для майбутньої фотокниги про історію архітектури. На жаль, видавництво моєї книги під загрозою, оскільки, на відміну від Канади, в Україні немає свободи панорами. Простіше кажучи, ніхто не зможе фотографувати чи знімати на відео архітектуру та скульптуру без дозволу автора. І не тільки в комерційних цілях, але навіть для вільного розповсюдження. А отже, мої фото заходів, наприклад, у центрі митрополита Шептицького, що у Львові, мають виглядати якось так. Якщо я опублікую без дозволу фотографії, скажімо, Держпрому в Харкові, то спадкоємці автора зможуть звернутися з позовом до суду та, скоріш за все, його виграють. Така історія вже траплялась із пам'ятником засновникам Києва. Більше того, цей закон, по суті, не дозволяє мені та безлічі інших туристів викласти фото на Майдані Незалежності в Інстаграмі. Безліч весільних фото на фоні пам'ятника Полтавській галушці також незаконні. Уявляєте, на відміну від законодавства більшості країн Європи, Америки та навіть Росії, закон України не дозволить мені надрукувати книгу також із зображенням Михайлівського собору, будованого у 90-ті роки. А це ж візитівка Києва. Все це робить країну менш відкритою та привабливою для туристів, а тут дійсно є на що подивитись. Дуже шкода, але без свободи панорами Україна ризикує залишитись порожнечею на візуальній мапі світу.